Зараз ще не всі приєдналися. Презентацію всім видно, так і чути, так? Пане Так, так. Так, чудово. Зараз я всіх, хто ще буде приєднуватися, прийму, і ми продовжимо з вами. До речі, дуже цікаво зараз, де доповідь дуже цікава, алгебраїчне моделювання та задачі кібербезпеки. Це на цій конференції, на яку я вам дав посилання. Якщо є у вас можливість, як то кажуть, ще на якомусь гаджеті подивитися, прошу звернути увагу. Ну, якщо вмієте працювати на два фронти. Так. Не бачу, всі приєдналися, а ні. Так. Так, ми з вами зупинилися на тих групах загроз, які пов'язані з суб'єктами, з суб'єктивним підходом. І друга група загроз, місяць загрози, які безпосередньо залежні від властивостей техніки. От, це вже постійна увага до технічних засобів. От, до яких саме технічних засобів? Перш за все, до тих, які містять канали реалізації потенційних загроз, захищеності інформації. Можуть бути використані для її або витоку, або спотворення. От, такі канали можуть бути внутрішніми. От, це в неякісних технічних засобах обробки інформації, неякісному пов'язані з неякісними програмними засобами, які використовуються для обробки інформації, допоміжними засобами. От, а саме це може бути будь-які засоби охорони, сигналізації, от, які застосовуються в організації. Ну, взагалі, дуже цікавим є виток інформації за рахунок навіть ревербірації через повітряводи, от, і таке інше. І якщо вже як якості прикладу наводити, то дуже цікаво був виток інформації з кабінету посла Сполучених Штатів Америки, коли йому подарували герб Сполучених Штатів Америки, і в цьому гербі була створена ціла система пасивна, а точніше не пасивна, напівактивна. Тобто сама вона не мала елементів живлення, не мала активних засобів, але вона опромінювалася високочастотним опромінюванням, і фактично було відбиття від неї цього випромінювання, воно фіксувалося, відбите відпромінювання фіксувалося, як в системі радіолокації напівактивної. І далі розшифровувалося, був постійний контроль. От, доки не виявили цей такий надзвичайно цікавий засіб. Він увійшов, до речі, у класику систем отримання інформації, от, з використанням технічних засобів. От. Якими можуть бути ще, які ще можуть бути канали витоку? Це, крім того, що я вам сказав, повітряводи, це можуть бути і мережі інженерних комунікацій, енерговодопостачання, от, навіть звичайна система опалення, яка використовує водяне опалення, вона також може використовуватися для зйому інформації. Тому, коли створюються системи захисту в об'єктах інформаційної діяльності, то повинно бути зашумлення по всім каналам, яке включає і зашумлення каналів акустичних, і електромагнітних, і інших.
Тобто будь-які в рамках будь-яких фізичних полів це повинно бути здійснено. Але оскільки це передбачає надзвичайно великі витрати, то кожного разу треба оцінити, чи дійсно цей канал може бути використаним, наскільки високий ризик витоку інформації за цим каналом, наскільки великі витрати на того, щоб такий канал перекрити. Далі, наслідками застосування таких технічних засобів, про які ми ведемо мову, може бути порушення нормальної роботи технічних засобів об'єкту інформаційної діяльності, порушення, які включають порушення працездатності засобів обробки інформації, порушення працездатності каналів передачі даних. Ще однією загрозою, яку треба обов'язково мати на увазі і враховувати, це старіння носіїв інформації та засобів її обробки. Ну, на сьогоднішній день ви розумієте, що досі використовуються операційні системи ще 2003 року, використовується відповідно програмне забезпечення і засоби, які мають навіть до 20 років віку, разом з найбільш сучасними. І коли на одному і тому ж самому об'єкті інформаційної діяльності використовуються різноманітні засоби, то тут вже треба вести мову про оцінку ризиків їх спільного застосування, якщо вони поєднані в рамках єдиної системи. До речі, це теж може бути одним з напрямів ваших досліджень. Ви можете оцінити, який відсоток на різних об'єктах інформаційної діяльності, як технічних засобів різних поколінь, так і програмного забезпечення, які в них використовуються. І якщо вони використовуються, то на якому рівні можуть виникнути конфлікти і як це може вплинути на ризики якраз інформаційні ризики, пов'язані з втратою, переключенням інформації або її взагалі витоком. При цьому обов'язково треба оцінювати, яким чином будуть функціонувати, особливо якщо це йдеться про засоби бездротового зв'язку, системи, які мобільні, яким чином вони будуть діяти за умови, коли є потужні електромагнітні впливи. Ну, тут йдеться не тільки про зловмисні або навмисні потужні електромагнітні впливи. Я думаю, що багато хто з вас стикався з тим, що Wi-Fi у багатоквартирних будинках в певний час став працювати дуже погано, саме із-за того, що роутери, які використовувалися практично в кожній квартирі, вони заважали один одному. Після цього перейшли на більш високочастотні роутери, багатоканальні з використанням більш потужних передавачів. Але це теж тимчасове рішення. Свого часу питання електромагнітної сумісності стояло дуже-дуже серйозно, і існували цілі інститути, які оцінювали, яким чином працюють різноманітні засоби, які є джерелами випромінювання, мають приймальні складові в умовах, коли вони працюють разом в певному місці, тобто в певній зоні, районі, яким чином вони впливають один на одного, і наскільки це може бути враховано, і як це можна управляти. Це теж управління ризиками інформаційної діяльності. На сьогодні це питання, на жаль, йому не приділяється такої уваги, але на певному етапі розвитку це приведе до певних негараздів. Хоча є у нас відповідна служба, яка займається контролем частот їх використання, а також
тими джерелами випромінювання, які, щоб вони були всі санкціоновані, їх застосування не входило в суперечку як із законодавством, так і з точки зору технологічної. От. Далі, що ще треба враховувати? Треба враховувати також, якщо персонал дуже часто змінюється, то яким чином це може привести до втрати інформації. Тобто, коли людина звільняється, переходить на інше місце роботи, треба, щоб вона все, що пов'язано з використанням об'єктів інформаційної діяльності, здала в повному обсязі, і в неї не залишилося ключів доступу, паролів, носіїв, які дозволяють винести інформацію, ту, яка є з обмеженим доступом, і таке інше. От. Третю групу загроз складають загрози, які взагалі погано піддаються прогнозуванню, і тому заходи для їх запобігання повинні застосовуватися завжди і всюди. От. І перш за все, це стосується елементів технічної інфраструктури підприємств та організацій. От. Це, перш за все, стихійні джерела небезпек. От. Такі джерела небезпек, ну, в першу чергу, вони є зовнішніми, от, але треба розуміти, що з зовнішніх джерел, от, які ви не можете навіть передбачити, по яких навіть складно передбачити, може привести до втрати інформації. Про що йдеться? Якщо виникне пожежа, от, і не спрацюють системи захисту від пожежі, от, яким чином забезпечити захист і збереження критично важливої інформації. От. Тобто треба мати відповідно фонд резервний як носіїв інформації з інформацією, яка є критичною, програмного забезпечення, от, інформаційних ресурсів. От, якщо ви сподіваєтеся, що все це можна зберегти у хмарному, з використанням хмарних сервісів, то це також достатньо хибне уявлення. Тим більше, що питання збереження інформації в хмарі, воно на сьогоднішній день теж ще не до кінця не вирішено. От, тому з урахуванням зазначених джерел впливів, от, слід виділити такі основні класифікаційні ознаки загроз інформації, яка оброблюється на об'єктах інформаційної діяльності. Перш за все, це властивості інформації, до порушення яких може привести загроза. Тобто, чи буде відбуватися порушення конфіденційності, цілісності або доступності інформації. Далі. Класифікаційна ознака – область ураження та наслідки від реалізації загрози для конкретного об'єкту інформаційної діяльності та його підсистем і елементів, от, різних форм та видів інформаційного забезпечення, суб'єктів та об'єктів цього об'єкту інформаційної діяльності, а також користувачів, які взаємодіють і використовують послуги об'єкту інформаційної діяльності, і активів, які залежать від якості функціонування об'єкту інформаційної діяльності. Ще однією ознакою є інтенсивність факторів ураження, ну, їх потужність і інтенсивність. До якого класу їх можна віднести? Чи вони руйнівні, чи вони дестабілізуючі, чи вони катастрофічні, чи вони приводять до інших якихось наслідків. От. Необхідно також класифікувати загрози за приналежністю або до зовнішнього оточення об'єктів інформаційної діяльності, чи до внутрісистемного середовища. От. Також треба визначати форму і ступінь соціальної небезпеки, от, які можуть виникнути в результаті втрати інформації або її порушення, або інших пов'язаних з реалізацією загрози, атаки, наслідків. От. Результат проведення аналізу ризиків формує основи для визначення необхідних заходів захисту.
От. А сам процес аналізу включає в себе знаходження відповіді на два головних питання. Перше питання – це які саме інформаційні активи потребують захисту, от, і які загрози можуть виникнути в системі, яка ймовірність реалізації цих загроз і який збиток вони можуть нанести. Тобто, з одного боку, які інформаційні активи потребують захисту, і з іншого боку, наскільки ми можемо загрози зменшити, нейтралізувати, або от, наскільки ми можемо їх управляти ризиками по тому, щоб вони не нанесли нам збитків. І оцінювання ризику при цьому полягає в послідовному проходженні таких основних етапів, які зазначені на слайді. Перше – це визначення ступеня деталізації та методології, оцінювання цінності активів, ідентифікація і визначення ймовірності загроз та вимірювання ризику. При цьому ризик буде вимірюватися як добуток ймовірності реалізації загрози, от, певної загрози Т, от, та збитків, які виникають в умовах реалізації загрози. От. ДПТ – це ймовірність виникнення активації загрози певного виду, тобто ймовірність вдалого використання зловмисником вразливості інформаційної системи, яка призводить до реалізації загрози Т. Тобто є можливість реалізації вдалого використання зловмисником вразливості, є ймовірність виникнення активації загрози і є втрати, які будуть при цьому мати місце. От. Як правило, ці параметри, звичайно, визначаються експертним шляхом. Хоча є і аналітичні підходи. От, можливо, на сьогоднішній день використовувати елементи штучного інтелекту, а також підходити до експертних оцінок на основі використання методології машинного навчання. От, що, безумовно, зменшує ризик реалізації таких загроз. От. Далі, наявність декількох загроз от, необхідно характеризувати відповідними частковими ризиками. Тому нам ми повинні їх враховувати далі, враховувати, чи є вони взаємозалежними, чи не є взаємозалежними. От, і при оцінці часткових загроз оцінюється сукупний вплив, який описується певним інтегральним ризиком. Так само, як ми з вами оцінювали на практичних заняттях інтегральний ризик, профіль ризику. Це ще на перших заняттях, коли ми з вами починали вивчення дисципліни. От, хоча ми розглядали дуже прості випадки, насправді інтегральний ризик визначати достатньо складно. От. Далі. Методики управління ризиками, які розробляються, вони повинні розроблятися відповідно до стандартів. І частіше за все вони спираються на перебірний так званий підхід, тобто розглядається кілька можливих варіантів побудови системи захисту інформації, в яких рівні ризики, ну, якщо нам вдалося визначити інтегральний ризик, якимось чином описати або змоделювати, повинен зменшуватися до прийнятних значень. І далі за рішеннями експертів або експерта визначається робочий варіант, тобто він вибирається, як правило, по критерію ефективність-вартість і вибирається не за принципом найменш вартісний, а той, який за прийнятної вартості забезпечує необхідний рівень захисту від відомих загроз. От, тих, які
були виявлені в процесі аналізу і оцінки. Певною альтернативою управління ризиками на базі представлених в існуючих стандартах методик є застосування в менеджменті ризиків математичних моделей, про які ми вже з вами сьогодні вели мову, які порівнюють рівень ризиків, тобто можна розглядати збитків, обумовлених реалізацією інформаційних загроз, з об'ємом інвестувань в систему захисту інформації. Знов-таки звертаю увагу, що обов'язково треба співвідносити з тим, наскільки ми підвищили або забезпечили захист об'єкту інформаційної діяльності з витратами, які для цього здійснюються. Ну, відомий такий вислів, я вам його вже наводив, що двері до приміщення і замки на цих дверях, тобто система допуску до приміщення, не може вартувати більше, ніж ті ресурси або ті речі, або ті об'єкти, які знаходяться у приміщенні, які захищають ці двері з замками. Тобто завжди треба співвідносити, що буде втрачено, і ще слід вкладати кошти. А якщо вкладати кошти, то до якого рівня робити систему? Ідеальна система може бути такою, ну, система захисту інформації, що вона, її вартість буде непід'ємною. Її вартість буде непід'ємною. Таким чином, ми з вами завершили розгляд першого питання сьогоднішнього заняття. Це системні аспекти і особливості інформаційних загроз та ризиків та системні аспекти захисту інформації. І переходимо до другого питання, які ми на основі яких стандартів ISO здійснюється аналіз та управління інформаційними ризиками. Взагалі це питання, воно має давню історію. Стандарти почали напрацьовуватися ще з початку 80-х років в цій сфері. Проблема оцінювання і дослідження інформаційних ризиків на сьогоднішній день досі оцінюється певним чином, асоціюється, точніше, з британським стандартом BS 7799. Це його частини, правила менеджменту безпеки інформації і система менеджменту безпеки інформації, в якому вперше питання аналізу стану безпеки інформації та формування її захисту були безпосередньо пов'язані з інформаційними ризиками. Далі ці стандарти вони отримали дуже потужного розвитку в матеріалах лекції, воно дуже детально розглянуто. Дуже цікаво, зараз іде розгляд саме таких систем, іде доповідь. Якщо комусь є можливість подивитися на семінар, то я вам пропоную також звернути увагу, якщо паралельно з матеріалом, який ми розглядаємо. Далі питання оцінки та управління ризиками були гармонізовані відповідно в третій частині керівництва з менеджменту ризиками безпеки інформації. Але якщо вже в історичній ретроспективі це питання розглядати, то першим міжнародним стандартом менеджменту ризиків став стандарт ISO IEC. TR-133353, який мав назву «Керівництво з менеджменту безпеки інформаційних технологій». І він був впроваджений в дію в 1998 році. До речі, і цей стандарт, і інші стандарти цієї серії
впроваджені в Україні і є національними стандартами, в тому числі і Україні, і в Україні. От. В 2008 році був виданий стандарт, який на сьогоднішній день є одним з основних. Це ICO IEC 27205, інформаційні технології, технології безпеки, менеджмент ризиків безпеки інформації. От, він є провідним нормативним документом в сфері управління інформаційними ризиками. Ми більш детально будемо розглядати на наступній лекції стандарти, але практично всі сучасні стандарти, тобто вимоги стандартів, але практично всі сучасні стандарти в галузі безпеки відображають загальний підхід до організації управління ризиками, який на сьогоднішній день склався в міжнародній практиці. От, при цьому управління ризиками уявляється як базова частина системи менеджменту якості організації. Тому в кожній організації є положення про управління ризиками, яке ви розробляли. До речі, більшість з вас надіслали свої розробки. От, дехто проявив дуже творчі підходи. Це, я думаю, вам піде на користь, ті, хто піднісся до цього питання формально. Ну, це ви відчуєте в наступній своїй практичній діяльності, що прийдеться зробити і витратити на це час все одно, прийдеться на це витратити час. Але якщо ви ознайомилися, хоча б коли ви оформлювали це положення, от, хоча б з основними його складовими, це теж вам принесе користь. От, в цілому, еволюцію розвитку стандартів в галузі менеджменту ризиків. Це достатньо складна система, от, і кожен вихід нового стандарту, ну, ця схема, вона наведена в матеріалах лекції, ви звернете увагу на неї, щоб я зараз не зупинявся, з якого стандарту який витікав, як вони були пов'язані, як 27201 був пов'язаний з 27, чи пов'язаний чи ні, з 27202, як вони були об'єднані в стандарті 27205, от, який, до речі, базувався і витікав з ICO 13335-3, і як над цим співпрацювали і Об'єднане Королівство, і складові цього королівства, і Австралія, і Нова Зеландія. От, кожна з цих країн, вони зробили достатньо великий внесок у розвиток стандартів. Але слід зазначити, що стандарт ICO 27205 замінив відразу два морально застарілих стандарти, от, які, до речі, от, 13335-3 і 13335-4 залишилися досі залишилися в числі базових документів нового стандарту. І стандарт 27205 спирається на нормативно-методичні документи, які наведені в його бібліографічному переліку. Це і 16085, і базовий стандарт 31100. От, і стандарт ASNZS-4360, і NIST, це стандарт National Institute of Standards, це Сполучені Штати Америки, SP-830. Але я хочу звернути увагу, що дуже істотний вплив на зміст нових стандартів мала розробка стандарту 31300 року. От, це стандарт управління ризиками, принципи та рекомендації, от, розробка якого тривала одночасно з розробкою ICO. Так. Розробка якого тривала одночасно з стандартом 27205. Ну, цей стандарт дуже відомий, от, тому ви з ним обов'язково повинні ознайомитися, тому що в ньому узагальнений кращий міжгалузовий досвід.
От, і це є однією з переваг цього стандарту. От, тут склалася з цим стандартом така ситуація. З одного боку, сильна теоретична база з практикою по управлінню безпекою в ньому поєднується, а з іншого найкраще з досвіду управління та контролю якості, які були перевірені в багатьох сферах застосування. Хоча він і спирався на багато стандартів, про які я вже вам сказав, це і BS 7799-3 і інші, але він не є міжнародною версією цих стандартів. От, більше того, в ньому навіть не зустрічається згадки про цей стандарт, а структура і зміст стандартів істотно розрізняються. Якщо попередні стандарти, які я наводив, вони використовуються, на них є посилання, то на всі стандарти, хоча посилань немає, і структура, і зміст розрізняються, незмінним залишається загальний понятійний апарат. Тобто є преємственность поколінь в загальних підходах до процесу управління ризиками. Загалом можна зробити основний висновок про те, що при розробці стандарту 27205 міжнародного стандарту, на відміну від попередніх стандартів серії 27000-30, в яких використовувалося виключно напрацювання DSL та інших британських організацій, в повній мірі вже врахований весь існуючий міжнародний досвід, як я вам сказав, це і стандарти Сполучених Штатів, і інших європейських країн. Для вирішення завдань якісної оцінки визначаються можливі види ризиків на основі стандарту ICO 17799 2005 року, який забезпечує визначення можливих видів ризиків, оцінку принципового рівня серйозності загроз, а також виділення факторів, які впливають на рівень обґрунтування різних можливих контрзаходів. Тобто тут вже є взаємозв'язок і видів ризиків, і оцінки загроз, і контрзаходів. Найбільш цінним є все ж таки кількісні методики, які надають реальні, осмислені чисельні значення всіх елементів процесу аналізу ризиків. От, і тут якраз такими елементами може бути вартість захисних заходів, яку ми з вами розглянули в попередній частині лекції, цінність активів, збиток для бізнесу, який може бути нанесений тими чи іншими реалізацією тих чи інших загроз. Оцінка частоти виникнення загрози, ефективність захисних заходів, ймовірність використання уразливості і тощо. При цьому кількісний аналіз дозволяє отримати конкретне значення ймовірності реалізації загрози. В цьому цінність. Хоча здійснювати такі оцінки достатньо складно, тому що необхідна параметризація ризиків, їх загальний математичний опис, знаходження математичного співвідношення, ймовірності реалізації загрози, збитків, які виникають, і тощо. Тому надзвичайно важливим є правильний менеджмент ризиків інформаційної безпеки, який є невід'ємною частиною всіх видів діяльності, пов'язаних взагалі з менеджментом інформаційної безпеки організації, а також він повинен застосовуватися для реалізації та підтримки функціонування всієї системи менеджменту ризиків організації. Тобто менеджмент ризиків, інформаційних ризиків є невід'ємною складовою. Ви це бачили в положенні, яке ви розглядали і готували. Він є невід'ємною складовою менеджменту ризиків організації. В цілому, незважаючи на те, що коли оцінюються ризики, фіксується певна
Вони фіксуються на певний момент з врахуванням тих засобів, які використовуються. Все одно процес менеджменту ризиків повинен бути безперервним. І найголовніше, він повинен встановлювати контекст, підтримувати оцінку і обробку ризиків, забезпечувати використання плану обробку ризиків для реалізації і сприяти виробленню рекомендацій і рішень. Що він повинен бути, повинен включати? От, і чому він повинен сприяти? Перш за все, менеджмент ризиків безпеки і інформації повинен забезпечувати ідентифікацію ризиків, оцінювання ризиків, виходячи з наслідків їх реалізації для діяльності організації та ймовірності їх виникнення, оцінку і вивчення ймовірності і потенційних наслідків ризиків, які можуть мати місце і мають місце, встановлення порядку пріоритетів у рамках обробки ризиків. Тобто ви пам'ятаєте, ми з вами казали, що є ті ризики, які першочергово повинні оброблятися, і ті, які можуть бути не залишкові, а ті, які можуть мати інший пріоритет при їх розгляді і реагуванні на них. От далі повинно обов'язково правильно залучатися зацікавлені сторони до прийняття рішення про менеджмент ризиків та підтримки їх цих зацікавлених сторін і тих, які можуть сприяти зменшенню ризиків. Їх необхідно постійно інформувати про стан менеджменту ризиків і взагалі загроз. От. Постійно повинен проводитись ефективний моніторинг обробки ризиків і проведення регулярного моніторингу та перегляду процесів менеджменту ризиків. Тобто це теж не сталий процес, а він є динамічним. От, постійно здійснюється збір інформації для удосконалення підходів до менеджменту ризиків і підготовці менеджерів і персоналу в напряму сфери ризиків і необхідних дій, що вживаються для їх зменшення. Процес менеджменту ризиків безпеки інформації може бути застосований для всієї організації або для будь-якої окремої частини організації, наприклад, фізичного місця розташування апаратури, певного підрозділу, де знаходиться, здійснюється інформаційна діяльність або здійснюються інформаційні сервіси, будь-якої інформаційної системи, існуючих планових або наявних аспектів управління, наприклад, планування безперервності діяльності організації. От, в цілому процес менеджменту ризиків відповідно до стандартів складається з встановлення контексту, оцінювання ризику, обробки ризику, прийняття ризику, обміну інформації щодо ризику, а також моніторингу та перегляду ризику. Це показано на слайді. От, і ви бачите, що оцінювання ризику включає, як ми з вами вже розглядали, ідентифікацію ризику за можливості кількісну оцінку ризику, якщо неможливо, то якісну оцінку, атестацію ризику. І далі моніторинг, перегляд ризику, обмін інформацією і прийняття ризику. От. Ітеративний такий підхід до проведення оцінювання ризику може збільшити глибину і деталізацію оцінювання на кожній ітерації. Тому він дає хороший баланс між зменшенням часу і зусиллями, які витрачаються на визначення засобів контролю, і в той же час забезпечують певність у тому, що високорівневі ризики будуть розглядатися необхідним чином. До речі, тут якраз і може використовуватися і машинне навчання, от, і формування відповідних баз даних, на основі яких можна надалі зменшувати час і